З нами на зв'язку співачка Енджі Крейда. Вітаю вас в нашому етері. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Насправді зірвав ваша пісня всі соцмережі, і TikTok, і YouTube, більше 100 000 переглядів, але для наших глядачів, хто ще не бачив і не чув цей неймовірний хіт, я пропоную їм послухати, і тоді будемо з вами говорити. Так. Сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито. Стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Насправді такі магічні мотиви. Розкажіть, чи очікували такого буму в соцмережах і що так взірве саме цей хіт? Насправді зовсім не очікували. Ну, були такі очікування, так? Все ж таки і текст сильний, і до цієї ситуації взагалі. Але щоб прям так, то ні, не очікували. Які отримуєте відгуки? Що пишуть в соцмережах вам? Чи зараз вже надходять і в директ повідомлення, там і в особисті повідомлення, відгуки захвату? Так, в розповіді, в Інстаграм, TikTok відмічають мене. Ну, відгуки взагалі кажуть, що все чудово. Я задоволена і я думаю, що в подальшому ми будемо ще більше набирати оборот. От насправді це ж вірші української поетеси Людмили Горової. Як ви натрапили на її творчість і вже чи отримували реакцію, чи чула вона пісню? Знаю, знайома давно, але так, заочно. Так як чоловік її зробив проект в честь пам'яті Дані Дідика, і там моя пісня також звучала. І я зайшла до неї на сторінку і побачила цей же ж її текст. І ми з нею списались, я вирішила все-таки накласти мелодію, музику, і щось вийшло непогане. Непогане вийшло, ви таки самокритикуєте себе теж, тому що ну, насправді усі в захваті, коментарі тільки позитивні, те, що ми бачили, готуючися до етеру. Якщо говорити про ось цю пісню саме, скільки над нею працювали, як створювали музику і взагалі кліп також знімали, тому що кліп теж такий заворожуючий. Музику створював. Я почула тільки ті слова, я уявила цю картину і оця вся ненависть до цих орків. От. Я так, як я граю на баяні, я просто взяла баян, наспівала. Для мого голоса було зручно і в подальшому так ми зарядили. Тобто це такий творчий потік був, так? Так, да, це нахлинуло всі переживання і емоції ці. Якщо говорити про інші вірші, можливо, ви вже замислювались над тим, що після ось такого вибуху в соцмережах і надалі будете співпрацювати із Людмилою Горовою, створювати і надалі ось такі хіти? Я думаю, так. Ми обов'язково візьмемо ще її вірші і так само відтворимо це з музикою, як має бути. Робота над кліпом, ще про це з вами не поговорили. Хто допомагав? Наскільки великою була команда і чи я була саме ідея ось такого ворожого, таких українських ворожок, кодотопських відьм, я б так це сказала? Ну, відео насправді, так як зараз війна, це дуже важко фінансово і взагалі з людьми. Відео брали, робилося із безкоштовних відеоресурсів. Тобто, все дуже просто, але вийшло, я думаю, дуже навіть.
Як Тенджі Крайда вже більше року існує, і з'являлися пісні, і з'являлися відео на ваших ресурсах, але вибухнули саме от під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. З чим ви це особисто пов'язуєте? Я пов'язую з тим, що вся ненависть, вся якась недолугість цих нелюдів, просто люди виплеснули, і я виплеснула це все до них. А чи складно було це виплеснути? Тому що багато творчих людей нам говорять про те, що зовсім пересталось писатися, немає натхнення, залишалися в собі і не були готові витрачати свою ж енергію зараз на творчість і допомогу людям. Чи у вас теж був такий період за ці 110 днів? Важко було спочатку, думаєш, навіщо вже та музика, тобі нічого не хочеться, ти нічого не можеш сісти за інструмент, не можеш пісню проспівати. Але згодом ти розумієш, що в нас теж якийсь мистецький фронт, і ми маємо робити свою роботу. Маємо теж підтримувати людей і воїнів наших, і взагалі, щоб Україна росла, процвітала далі, а ми оцих орків, хай буде так, просто виженемо. Ви ловите зараз такі сучасні мотиви, тому що у вас є пісня і «Байрактар», так, яке теж дуже актуально. Чи ви теж думали, аби зараз рухатися по трендах саме українських, тому що багато з'являється таких мемів війни, які допомагають нам переживати всі ці жахи війни і так далі? Чи ви теж якось хочете їх вводити в свою творчість? Ну, зараз такий стан, що нам приходиться вводити, і я думаю, це доречно. Ну, насправді, дійсно, воно так і є. Чи ви зараз активно працюєте? Бо зараз ви в студії. Ми бачимо вас зі студії. Чи триває робота зараз над новими піснями? Так, триває робота. Я думаю, що зовсім скоро ви почуєте новий хіт. Так, коли зможемо? Привідкрити нам таємницю. Десь через 2-3 тижні. Так, ну ми тоді чекаємо на ваш новий хід, але насправді ще б хотілося зараз поговорити про українську музику. Чи зараз ви бачите ось цей бум, який стався і в соцмережах, в тому числі, і те, що я говорила ще й до етеру, що, можливо, нарешті російські артисти зникнуть із плейлистів українців, і їхнє місце має хтось зайняти, і це мають бути українські виконавці? Російські обов'язково зникнуть, вони вже мають зникнути і давним-давно, тому що це не місце в нашій музиці, в нашій культурі і взагалі в нашій державі. Так, ну, насправді, сподіваємося, що гідні займуть це місце, але я от бачу поблизу вас такий є музичний інструмент, яким за допомогою якого ви створюєте музику. Чи можемо вас попросити нас трішечки зарядити енергію творчого фронту? Так, звичайно. Ну, давайте ще далеко не йти, я вам зіграю той самий програш з пісні останньої. Дякуємо вам за таку енергію. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру і чекаємо від вас нових хітів, тому що музика насправді заворожує. І я думаю, що це таке повне відродження вашого проєкту. Дякую, що долучилися. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була співачка Енджі Крейда. Ну а ми надалі продовжуємо насолоджуватись її творчістю і слухаємо далі. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Скаже.
чорного пристріту, буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу, батька твого враже, смертю заспокою. Скажешь.